Японія вирішила купити безлюдний острів на південному заході країни для проведення спільних з ВМС США навчань за участі палубних літаків та авіаносців. Про це пишуть японські ЗМІ з посиланням на власні джерела. За даними журналістів, острів практично повністю належить приватній девелоперській компанії з Токіо. Укласти з нею договір планують уже цього тижня. А у власність Міноборони Японії острів перейде наприкінці березня. Вартість покупки – приблизно 147 мільйонів доларів. До таких заходів японська влада вдалася через надто гучний шум від навчань. А це викликає невдоволення населення.